До нашої студії доєднується Йосиф Ситник, депутат Львівської обласної ради, член комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, і Ярина Яценко, голова Новороздільської територіальної громади. Доброго вечора. Вечір. Почнемо з актуального, з місцевих бюджетів. Для місцевих бюджетів це питання військового ПДФО. Ми із народним депутатом про це говорили, у нього свої думки, але так виглядає, що Верховна Рада не надто більшість прагне повернути військовий ПДФО до місцевих бюджетів, навіть прифронтових. Пане Йосифе, наскільки для Львівщини це питання актуальне, щоб ПДФО таки, ну, якщо не повністю, то частково, як говорив Іван Крулько, принаймні за тих осіб, які є працівниками Львівської області, поверталися до бюджету регіону? Насправді, коштів завжди не буває багато, тому будь-яке повернення коштів до місцевих бюджетів або нове джерело їхнього надходження має позитивний ефект для економіки області і для розвитку. Так? Але я не є прихильником як економіст, як науковець, зокрема того, що дуже часто змінюється законодавча база, кожен рік якісь нові створюються умови. Тому що ми кожен рік формуємо нове середовище розподілу тих коштів, нові взаємодії з органами державної влади, зміна субвенцій тощо. Тому все-таки має бути якась певна така, знаєте, стабільність, особливо в часі війни, бо ці дуже різкі зміни, вони не завжди приносять користь, а можуть навіть заважати. Стосовно того, що саме на Львівщині, обласному бюджеті, то якщо ми маємо інформацію, наприклад, за виконання обласного бюджету за перше півріччя 2024 року, то можемо зрозуміти, що через зміну законодавства, власне, про те, що ПДФО військові повністю йде до державного бюджету, Львівщина недоотримала в порівнянні з 2023 роком, за такий самий період січень-червень, 440 мільйонів гривень. Угу. Це суттєва сума коштів, звісно, що для обласного бюджету, і є багато статистики, тих видатків, які можна було б ці кошти скерувати. З іншого боку, якщо ми з цієї суми коштів також плануємо на майбутнє робити субвенції, так як це робиться через обласну програму «Бюджетна безпечна Львівщина» для підтримки військових частин чи інших військових підрозділів Збройних сил України, то ми все рівно цю суму коштів назад трансформуємо через субвенцію в державний бюджет. І звідти вони розподіляються вже відповідно за призначенням командирів чи за запитом тих військових частин. Тобто це є зайва транзакція, яка фактично нічого не вирішує. Але коли частину цих коштів залишати в обласному бюджеті, то можна фінансувати окремі обласні програми, які суттєво в 2024 році зазнали, так би мовити, врізання, тобто зменшення видатків, і вони несуть за собою низку вирішення інфраструктурних проєктів для області, яка стосується всіх громад Львівщини. Так, отут, власне, виникли питання у деяких фракцій Верховної Ради України щодо розподілу цих коштів. Тому що після того, коли держава і державний бюджет забрав до себе ПДФО, він почав розподіляти його на потреби військових частин і інших формувань, але за підрахунками деяких парламентарів і за підрахунками і оцінкою інформації, яка була надана Мінфіном, виявилося, що ці кошти не пішли у повному обсязі на потреби цих військових частин. І ми маємо, власне, коментар однієї із фракцій. Давайте глянемо і тоді повернемося до обговорення. Мінфін України визнав, що вилучення військового ПДФО громад було неефективним рішенням. Податок на доходи – це ті кошти, які мали б рівномірно закривати потреби армії. Але як результат, у кінці серпня ми отримали шокуючі дані. Держава використала лише 45% надходжень ПДФО за перше півріччя цього року. Показовим прикладом стала остання заява мера Конотопа. Міський голова наголосив, що у міста немає ні копійки. Він не знає, як розпочати опалювальний сезон. Немає можливості купувати навіть бензопили, щоб виконати завдання з фортифікації безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Ну, от, власне, про це йдеться, що не все ПДФО пішло на потреби військових, лише 45% використали. Пані Ірино, питання до Новороздільської територіальної громади. Наскільки оцей військовий ПДФО для вас є болючим? І як на вашу думку, як представника територіальної громади, мало би відбуватися розподіл цих коштів? Найперше, я би розділила все військове ПДФО на військове ПДФО і в ПДФО від цілих структур. Отже, у нас є військові, і у нас є поліція, ДСНС, прикордонна служба, ті служби, які завжди працювали в громадах, ті служби, які сплачували податки в громади, і на них саме базувалися деякі громади мають досить велику частку оцього надходження саме від ПДФО, від силових структур.
На жаль, коли внесли зміни до законодавства, забрали військове ПДФО, разом з ним пішло і силове ПДФО. Отже, ці люди працюють тут. Вони, служби є тут, і я вважаю, що найперше, що мала би зробити держава, повернути назад історичну таку справедливість, коли військове ПДФО його не було, але було ПДФО від цілих структур, і його треба повернути в міський бюджет. Це те, що говорив Іван Крулько, якщо ви бачили або не застали, то та ж пропозиція від частини народних депутатів повернути, власне, оцей силовий блок за рятувальників, за Службу безпеки, перепрошую, за усіх тих, хто працює на тій території, і користується, так би мовити, благами цивілізації цієї території. Так, тому що ці кошти завжди надходили до міських бюджетів, до бюджетів територіальних громад, і вони на них опиралися. Тобто це те, що балансувало наш бюджет. Друге, що я хотіла сказати, якщо все ж таки повертатися до розмови повернення військового ПДФО, то, напевне, сам перерозподіл його мав би бути дещо іншим, тому що так сталося, що в один момент одні громади стали дуже багатими, інші не маючи військових частин у своєму складі, не мали таких великих надходжень до бюджетів і впали дуже в порівнянні з тими громадами, які мають військові частини. Це була дуже велика різниця в бюджеті. Насправді, хлопці в тих громадах, ми самі знаємо, так, наші військові, вони є на передовій в більшій частині, вони не перебувають в громадах, але повертаються до своїх громад. І, відповідно, саме на громади падає історія з тим, щоб проводити їхню адаптацію, реабілітацію, якісь допомоги військовим, допомоги сім'ям загиблих, саме приведення громад до сьогоднішніх реалій. Ми говоримо про інклюзію, про доступність, про те, що у нас є багато дітей, яких треба, так само дітей військовослужбовців, яких треба реабілітувати відпочинком, якимись іншими речами, які необхідні для того, щоб сім'ї відчували себе захищеними. І на це потрібні кошти. І саме ті кошти з військового ПДФО раніше використовувалися громадами для того, щоб використовувати їх на такі потреби. І якщо говорити про повернення військового ПДФО, я би повертала його за місцем, де звідки направлений військовослужбовець. І куди він повертатиметься. Якщо подивитися на статистику, скільки повернули громади, скільки зараз, не маючи військового ПДФО, скільки допомогли громади, то, напевне, ця цифра не буде дуже нижчою або взагалі не буде нижчою. Mm-hmm. Кожна громада, яка мала можливість і має можливість, вона допомагає різними способами, не маючи навіть військового ПДФО, суми коштів в деяких громадах залишилися такими самими, в деяких збільшилися. Mm-hmm. Відповідно, маючи кошти військові, ми працювали більш цільово. Ми розуміли, де є наші хлопці, вони казали нам потреби, і ми скеровували прямо на частину або закуповували якесь певне обладнання. І це було швидко, і це було більш цільово. Це на тому, на чому наголошували громади ще до того, поки військове ПДФО забрали, і на що не зважило керівництво держави. І це можливо, якщо є така потреба в державі, а напевно вона є, можливо, варто говорити не про повне повернення того ПДФО, але якось 50 на 50, чи можливо якусь іншу формулу, яка була би доцільною для того, щоб громади мали ресурс на те, що я сказала раніше, але і держава могла управляти і здійснювати свої функції в повному обсязі. Пане Йосифе, ви як економіст слухали проєкт державного бюджету на 2025 рік. Я попросила вас оцінити з позиції економіста, але з акцентом на Львівщину. От за першим півріччям, за вересневим рейтингом, Львівщина посідає 8 місце у рейтингу областей за виконанням державного бюджету. Ну, в принципі, це для нас стабільне місце. Ми завжди, як не 7, то 8. Все ніби виглядає гаразд. Що, які загрози оці показники державного бюджету на 2025 рік несуть для бюджетів областей? Чи нічого у нас, в принципі, децентралізація? Ми самі заробляємо, самі собі раду даємо. Перед тим, як відповісти на ваше конкретне запитання, я би ще хотів одну таку ремарку стосовно того, що сказала пані Ірина про місцеві бюджети і ПДФО. Тут, власне, треба звернути увагу, що ПДФО для різних рівнів місцевих бюджетів має різне значення. Для обласного бюджету це одна специфіка, бо воно є, так мовити, віддалене від конкретних громад. А для громад, де безпосередньо проживають мешканці і користуються благами і послугами громади, це є зовсім інше значення цього ПДФО. Тому, коли обласний бюджет за рахунок цього ПДФО, наприклад, військових, буде виконувати інфраструктурні загальнообласні проекти, то з тим частково можна почекати в часі війни, особливо в тиловій області. І дійсно, варто ті кошти спрямувати максимум на зброю, на оборону і на підтримку військових. А громади – це безпосереднє життя, бо саме туди
туди повертаються і військові, які поранені, там безпосередньо проживають родини тих військових, діти, і там впорядкування могил і все решта. Тому це виконує функції, власне, місцевий бюджет. І там для них ця актуальність є значно більшою. Тому тут не всі місцеві бюджети стосовно цього є однакові. Райони і обласні мають зовсім іншу специфіку його використання. Тепер стосовно державного бюджету, ну, звісно, державний бюджет – це є пряма похідна до формування обласного бюджету, і воно має безпосереднє значення на показники формування області і її розвитку. Тут варто що звернути специфіка Львівщини. Ми є область прикордонна. Тобто у нас є багато митних переходів, у нас багато відповідно логістичних транспортних потоків через область відбувається. І підприємницьке середовище зорієнтовано саме на такі транзакції, на такі логістичні, то що інші переміщення. Тому тут специфіка обласного бюджету є та, що він кошти, які перераховує до державного бюджету, саме заробляє на таких, так мовити, державних потоках, які апріорі проходять через державний кордон тощо. Тому введення, наприклад, додаткового увізного мита, наприклад, в для за рахунок збільшення державного бюджету, ввізного мита, маю на увазі, на імпортні товари тощо, дає навантаження на митниці, на прозорість цих митниць, на те, щоб там не, контрабанда була зменшена і все решті. Тому і це все відбувається відповідно на Львівщині і має свої наслідки на наповнення як обласного, так і державного бюджету. З іншого боку, замороження, про що було сказано перед тим, заробітних плат для бюджетної сфери, так і прогноз для державного бюджету зростання курсу валют, тобто долара до гривні, до 45 з тих, що цього року в середньому буде 40,8 гривень за долар. Це означає те, що інфляція, яку прогнозує уряд на 9,5%, явно буде більшою, тому що 70% продукції, яка споживається в Україні, є імпортною продукцією. Відповідно, ціни зростуть на все. Якщо б це було внутрішнє переважно виробництво, яким користуються українці, ну, інфляція могла б в таких прогнозах і відбутися 9,5-10%. Тут вона буде значно вищою. А замороження соціальних видатків, замороження бюджетних заробітних плат означатиме, що громадяни зможуть менше купити товарів, робіт, послуг на ту суму коштів, яку вони отримали з цими роками, а курс валюти відповідно зросте. Тому це дуже буде мати суттєвий відбиток на споживчий попит, зокрема і на внутрішню продукцію. Тому і десь бачите, уряд зразу відміняє оцей так званий кешбек, який вони запропонували на цей рік, лише на останній квартал. У 25-му році вже на це коштів не передбачено, тому що і споживання буде значно менше внутрішньої продукції. Пані Ірина, щодо Новороздільської територіальної громади, наповнення її бюджету станом на зараз, за рахунок чого найбільше іде наповнення, за рахунок чого ви фактично виживаєте в умовах нестабільності? У нас на сьогоднішній день, і в нас завжди так було, що ми є громадою, яка має основну частку наповнення – це ПДФО. І ми одна з тих небагатьох громад, де ПДФО є від працюючих, а не від бюджетників. Тому що дуже багато громад мають основну частку наповнення – це бюджетна сфера, а решта потім вже підприємство. Отже, у нас є найбільша частка надходжень – це від ПДФО від працюючих, від робочих місць, звичайних людей на заводах. І на другому місці – це саме бюджет. Ми маємо невеликі надходження від землі в порівнянні з ПДФО військовим, так? Не військовим, звичайним. Від продажу, оренди? Від оренди землі, так? Від земель податку від землі. Також ми маємо єдиний податок, ну і інші там види податків, які там для нас не сильно є значними. Єдиний є досить великий, але там акцизні збори і ренти в нас майже немає. Щодо виконання місцевого бюджету за показниками 2024 року, що планувалося, що є зараз, яка ситуація? Ми маємо перевиконання. Перевиконання не дуже велике, але це там більше 106%. Тобто ми йдемо по плану. Перевиконання йде саме за рахунок збільшення ПДФО, збільшення кількості робочих місць і також за рахунок деякого збільшення плати за оренду землі. Ми десь маємо таку стратегію з тим, щоб всі люди, які у нас є, платили за земельні ділянки, бо ми розуміємо, що в Україні не всі земельні ділянки оформлені, і десь ми так потрохи-потрохи оформляємо, переконуємо людей оформляти оренду, сплачувати податки. Також
також наше фінансове управління, ми добре працюємо з тим, щоб ті податки, які є невеликі, донести ту квитанцію до людей, відповідно, податки сплачувалися. Тому маємо якесь таке нормальне виконання бюджету і сподіваємося, що так і буде далі, тому що в нашій державі в нинішніх умовах ми маємо за дуже великі ризики в один момент, щоб щось сталося, особливо, коли у нас є великі підприємства і ми залежимо саме від цього великого ПДФО. Ярина Яценко, голова Новороздільської територіальної громади, і Йосип Ситник, депутат Львівської обласної ради, член комісії з питань бюджету і соціально-економічного розвитку у нашій студії. Говоримо про бюджет на наступний рік і як вижити ще в цьому році з бюджетом, який є. Пане Йосипе, ми з вами говорили про державний бюджет, про показники, і давайте про обласний трошки детальніше поговоримо. На цей рік він був на рівні 6 мільярдів з хвостиком. Дефіцит був, ну, скажімо так, не такий, як у державного бюджету, велика різниця, у 238 мільйонів. І минулоріч у нас головний акцент був все-таки також на силах оборони, бо найбільше видатків із незахищених статей ми витрачали на програму «Безпечна Львівщина». Зараз ми вже після того, як Верховна Рада розгляне оці талмуди державного бюджету, почнемо і за обласний бюджет братися потрохи, бо все одно ще буде перегляд 24-го року бюджету. Але все ж таки на 25-й рік, вже за цими прогнозами, акценти у бюджеті регіональному Львівщини залишаться тими ж? І на думку комісії з питань бюджету, чому треба приділити ще більше уваги? Ну, я хочу акцентувати увагу на тому, що вже третій рік, фактично, депутати Львівської обласної ради обласний бюджет не затверджують. Ці функції на себе перебрала повністю обласна військова адміністрація, хоча в законодавство дозволяє і має специфіку таку, що багато областей затверджують на нарадах, на сесії обласних рад свої бюджети. На Львівщині чомусь ця практика не прижилася, і, так мовити, в контексті обласного бюджету, я так можу сказати відверто, обласна військова адміністрація цю функцію трошки узурпувала. Так? Відповідно, обласна комісія збирається досить рідко. Цього року було лише одне засідання, тому що, знову ж таки, виконавчій владі не цікаво, щоб ця комісія збиралася. Нам ніхто показники обласного бюджету не представляє. І які зараз там прогнози взагалі, я навіть вам не орієнтуюся і сказати не можу. Я максимум, то, що орієнтуюся в показниках звітності виконання обласного бюджету за певні, відповідно, квартали і півріччя. Тому за підсумками першого півріччя 2024 року при прогнозі бюджету, при плані бюджету в 6,5 мільярдів гривень, його виконання є на рівні 7%, навіть перевиконання це забезпечено. Забезпечено воно за рахунок низки податків. Я вже зазначив, що якщо брати по ПДФО, то його частка раніше була в обласному бюджеті понад 80%. Зі змінами 2023 року частка обласного бюджеті ПДФО ПДФО складає лише 68%. Відповідно, план на перше півріччя був виконаний рівно на 100%, але за умов однакових співставних, так би мовити, коли забрати оцей військовий ПДФО і абстрагуватися, що його не було у 2023 році, то навіть є надходження, які зросли, якщо не помиляюся, на 23%. Значне перевиконання бюджету є обласного за рахунок податку на прибуток підприємств. І знову ж таки тут відіграло свою роль те, що на Львівщині сконцентровано багато банківських установ, а відповідно тим самими рішеннями до урядовими і законодавчими податок на прибутки банків був збільшений з 18 до 50%. І відповідно це дозволило понад 260 мільйонів гривень отримати за рахунок цього податку. Пояснювальній записці, відповідно, було зазначено, що цього не буде вже в другому півріччі, але те, що ми зараз бачимо, законодавчі зміни, знову ж таки, до виконання бюджету державного на цей рік, далі все-таки тих 50% буде продовжено. Залишається. Так. Тому є очікування, що за рахунок цього також теж зростуть ще надходження і до обласного бюджету. Тому би хотілося, щоб обласна адміністрація військова була більш відкритою. Все-таки обласні депутати – це є представники громади. І я не думаю, що, зокрема, тут на Львівщині обласні депутати є ворогами або якимись конкурентами обласній військової адміністрації. І їхнє, можливо, таке дорадче слово і певні пропозиції не пошкодять і не нашкодять цьому обласному бюджету 25-го року, а навпаки зможуть його доповнити. Я навіть наведу зразок такої програми.
вона була затверджена ще в 21-му році, обласна програма інноваційного технологічного розвитку. Угу. Ми сьогодні дуже чуємо багато, що інновації фактично є двигуном цього прогресу. Взаємодія науки, влади і бізнесу створює великі передумови для розвитку інноваційних певних виробництв. І чомусь, власне, на все були кошти в обласному бюджеті, але ця програма, яка дала добрий початок і добрий старт на Львівщині, в обсязі всього-навсього 5 мільйонів гривень, на 2024 рік була призупинена. В той же час в обласному бюджеті в резервний фонд закладено 270 мільйонів гривень. Невже 5 мільйонів чи 10 мільйонів гривень на інновації на Львівщині, про які влада, заходячи в університетські середовища, розказує молоді про інновації, сама ж їх і зупиняє? Тобто йдеться про те, що є, знаєте, якась, знаєте, така невідповідність і сказаного, і практики. Говоримо одне, а діло робимо інше. Тому коли такі програми будуть розвиватися, а на цьому депутати, власне, і наполягають, і такі речі підтримують, воно Львівщині не зашкодить, а навпаки додасть. І це буде як зразок, бо такої програми, наприклад, не було в жодній області більше в Україні, як була вона розроблена на Львівщині. І є низка інших ініціатив щодо підтримки підприємницького сектору, тощо, які можна було б реалізувати спільно з обласною військовою адміністрацією на користь всієї громади Львівщини. Власне, у нашій студії були представники наукового середовища, зокрема з Львівської політехніки Назар Подольчак, то за його словами вони користалися підтримкою обласної адміністрації з програми з інновацій. Правда, я не беруся брати на себе відповідальність якої із цих програм, але програми все-таки діяли і у 24-му році. Так. Пані Ярино, з 25-м роком, які найбільші, ми розуміємо, що цей бюджетний процес ще буде тривати до кінця цього року і так далі, і ви останніми будете ухвалювати свої бюджети як територіальні громади, поки не дочекаєтеся усієї вертикалі. Але все ж таки, якщо подивитися на цифри по державному бюджету, по проєкту, то які ви загрози найбільше вбачаєте для бюджету територіальних громад? Ми не говоримо зараз про прифронтові, у них поготів проблем, але принаймні про територіальні громади тих тилових областей, зокрема Новороздільської громади. Знаєте, нам найбільше потрібно це розуміння, що буде відбуватися. В нашому більш стабільному світі ми маємо мати розуміння, які будуть правила гри і які будуть вимоги до нас у наступному році. Тому що, на жаль, ми маємо таку історію, що все міняється посеред року, або не міняється посеред року, хоч пообіцяли, що поміняють посеред року. І ми завжди мусимо десь шукати якихось виходів. От, наприклад, у нас є лікарня, тарифи на тепло зросли, ми маємо перехідні залишки з минулого року і не можемо виділити цих коштів для лікарень, тому що можна виділяти для бюджетних установ, але не можна виділяти для... А лікарня – це ніби бюджетна установа, вона фінансується з бюджету енергоносії, але воно комерційне, комунальне некомерційне підприємство. Угу. Підприємство. І оце одне слово «підприємство» не дозволяє нам зараз з перехідних залишків виділити кошти для фінансування лікарні на енергоносії. Здавалося б, скільки часу треба народним депутатам для того, щоб виправити. Я розумію, що тоді, напевне, хтось не врахував, є завжди нюанси, але ми про це говоримо сьогодні, 9 місяць. Ми маємо заходити в опалювальний сезон, і ми не можемо довиділити кошти на лікарню. Там, якщо викручуватися, ми завжди знайдемо спосіб, так? Але нормальної процедури, як мало би бути в нормальні часи, її немає. Тому нам цього року у квітні місяці сказали, що на 1 вересня міняються правила з укриттями. Тобто у нас було 3 місяці для того, щоб поміняти правила і зремонтувати укриття, знайти нові приміщення. Це складно. І це питання перерозподілу коштів. Так? Ми планували одне, але в результаті зробили інше. Тому що ми будемо робити на другий рік, в мене немає відповіді. Я сподіваюся, що в нас не буде більше таких якихось кардинально змінних речей, але ми відстоюємо те, щоб зараз, коли приймають бюджет, у нас залишили нам частку ПДФО в 64%, бо це дуже важливо. Ми говоримо про військове, оце силових структур ПДФО, для того, щоб залишили нам те, на чому ми стояли всі громади зараз. І коефіцієнт. Зараз ми маємо проблеми так само з освітньою субвенцією, оскільки освітня субвенція, якщо брати 100%, скільки потрібно на освіту, держава їх множить на коефіцієнт 0,9, тобто тільки дає 90% від потреби. Відповідно, ми змушені дофінансовувати, і оцей освітній коефіцієнт нам дають завжди в останню чергу. Угу. І ми минулого року ми затверджували бюджет, не маючи ще навіть коштів, скільки їх прийде на освіту. А освіта – це
так, щоб ви розуміли, десь 70% від бюджету. І це видаткової частини. І це дуже багато. Тому ми так само є зараз, змінили правила села-селища. У нас є селище, яке нам було міського типу, так, зараз воно стає селом, і це нам дуже сильно впливає на саме освітній коефіцієнт. Минулого року, при тому, що закон набрав чинності, воно змінено не було, ми живемо по старих правилах, і ми до сьогодні не знаємо, чи будуть застосовані нові правила, це декілька мільйонів гривень, які нам зміниться цифра по освітній субвенції. Тому громадам не треба багато, так? Нам треба просто чіткі правила. І я би хотіла, щоб ті правила не мінялися посеред року. Тобто, якщо нам зараз сказали, то відповідно ми живемо по цих правилах далі, бо вже зараз ми є громадою, яка є дотаційною. І при першому формуванні прогнозу бюджету, і при тому, що нам зараз дали, то розмір дотації різниця в 10 мільйонів гривень. Отже, люди працюють, рахують цифри. Ми маємо вже майже вийти на завершення бюджетного процесу, оскільки розумієте, так, зараз бюджет ми маємо затвердити, а ми мусимо все знову перераховувати. Ми витрачаємо робочий час, ми витрачаємо зусилля, щось рахуємо для того, щоб за пару тижнів знову перераховувати. І багато не просимо. Просимо просто якоїсь розуміння ситуації і для того, щоб ми мали чіткі правила гри. Бажаємо вам чіткості у ваших взаєминах бюджетних, принаймні, із державою. Ярина Яценко, голова Новороздільської територіальної громади, і Йосиф Ситник, депутат Львівської обласної ради, член комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку, були гостями студії «Головного за день», говорили про бюджети Львівщини і ще до кінця цього року, і на 2025-й, і не лише Львівщини, а й територіальних громад також.